Добігає свого завершення останній повноцінний літній тиждень. Я вітаю усю нашу незламну Кременчуцьку громаду. Цієї години на ваших екранах інформаційний випуск новин «Наш час» і ми розпочинаємо. Традиційно спершу коротко поговоримо про оперативну ситуацію в низці регіонів нашої воюючої країни та про події на полі бою. Сьогодні уночі рашисти атакували південні області ракетами повітряного та морського базування. Усі 5 ворожих цілей було знищено силами та засобами повітряних сил України. Зокрема, ракети у межах Одеської області, ударний безпілотник у Дніпропетровській. По останній росіяни також вночі гатили із граду та важкої артилерії, внаслідок чого у Нікополі пошкоджені сільськогосподарське підприємство і лінія електропередач. Без світла залишилися понад 700 родин, повідомляють у тамтешній ОВА. Ну а вже сьогодні зранку росіяни обстріляли Куп'янський район Харківщини. Пошкоджено житлові будинки, один чоловік зазнав поранень. Тим часом на фронті завчора між силами оборони України та російськими окупантами відбулося 35 бойових зіткнень, звітують у Генштабі. Також наші воїни мають успіхи на кількох напрямках Запорізької області та продовжують вести наступальні дії південніше міста-фортеці Бахмут і закріплюються на досягнутих рубежах. Тим часом на російських болотах на ранок п'ятниці заявили про нічну атаку на тимчасово окупований Крим. Зокрема, у Міністерстві вбивств Росії зазначили, що анексований ними український півострів був атакований 42 безпілотниками. Але за традицією окупанти взялись вихвалятись, мов, потерь нет, і всі літальні апарати буцімто було знищено. У той же час вночі в Калузькій області Росії прогриміла серія вибухів на військовому аеродромі «Шайківка». Саме там знаходяться 9 бойових літаків Ту-22 М3, які регулярно обстрілюють Україну. Що ж, можемо лише запропонувати любителям режиму Путіна вже просто або звикати до лишних вибухів і бавовни, або тікати. Адже їхня агресія не залишиться без відповіді. Ну а далі я пропоную перейти до новин із життя Кременчуцької громади. Якими подіями для нас був насичений цей день, вже готові поділитися із вами наші журналісти. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20.40, а вже завтра ввечері зустрінемось із вами у нашому інформаційному щотижневику «День за днем». Слідкуйте за нашими сюжетами у Фейсбук, в Інстаграм, Телеграм та на Ютубі. Бажаю приємних і спокійних вихідних. Бережіть себе. Слава ЗСУ і слава Україні! В міському бюджеті кошти на опалення шкіл до нового року є. Питання, чому ми не платимо, я знаю, ви часто задаєте Полтава Теплоенерго, ми не платимо, тому що ми підтримуємо президента України Володимира Зеленського в частині того, що тариф не мав зростати в Кременчуці після 24.02. Полтава Теплоенерго самовільно підняла для нас тариф, для міста, для юридичних осіб, для всіх містян. Ми пішли в суд і зараз в суді встановлюємо справедливість. Ми не погодилися з ними на те, що їхній тариф завищений для наших лікувальних закладів, ми маємо по ньому оплачувати. Пішли в суд і майже виграли суд, вони зрозуміли свою помилку і в досудовому порядку перерахували для лікарняних закладів на 9,5 мільйонів гривень, зменшивши нарахування. Тому що вони вважали, що наші некомерційні медичні підприємства – це комерційні якісь структури, інші споживачі по класифікації. А це є бюджетні установи, тому що вони фінансуються фактично з міського бюджету, з державного бюджету, через Національну службу охорони здоров'я. Тому ми цю історію відбили в них, на 9,5 мільйонів вже зменшили нарахування. Зараз ми в судах, після того, як суд визначиться щодо правомірності застосування Полтава теплоенерготарифу, ми будемо платити. Кошти в міському бюджеті є, сьогодні виплачена заробітна плата навіть наперед по деяким галузям, немає заборгованості, окрім Полтава теплоенерго, ні перед жодним постачальником електроенергії, води, тепла. Але по Полтава теплоенерго принципова позиція. Тариф несправедливий, тариф неправомірний, і ми в судах відстоюємо справедливість. Відкриваючи філіали психоневрологічного диспансеру, пам'ятаєте, да, він закрився обласний, але ми взяли на себе частину функцій, ми кошти міського бюджету спрямували і в Кохнівці відкрили відділення.
Так же само ми зробили тоді з наркодиспансером. Да? Ми теж забрали в кохнівку і відкрили його. І зараз опрацьовується питання щодо шкір вендиспансера. Дійсно, там частина функцій потрібна і її треба буде десь мешканцям міста надавати, щоб вони не їздили в Полтаву. Ми опрацьовуємо зараз питання відкриття теж відділення, а набагато меншого формату, з набагато меншим переліком і фахівців, і послуг в місті Кременчуці. Якщо це буде, ну, ми все-таки розглядаємо лікарню планового лікування в Кохнівці. Вона зараз у нас працює, новий керівник прийшла, да, досить ініціативна. В нас там є можливості по площі, по приміщенням, тому що, скажімо, ЦРЛ тоді, це була величезна махіна, яка була наповнена дуже багатьма послугами, які перейшли в ці лікарні кластерні. Да? Тобто люди за спеціалізованою допомогою будуть звертатись до ЛІЛ Кременчуцька, яка буде кластерна, а деякі специфічні функції забере на себе лікарня планового лікування. Так, вона не отримує кошти від НСЗУ, але ми певні кошти дамо з бюджету і певні кошти вони можуть надавати платні послуги. Усе для фронту, усе для перемоги. Та поки влада Кременчука малює шапки-вушанки замість будьонок за, вдумайтесь, 60 тисяч гривень та робить закупівлі на потреби ЗСУ із переплатою у тисячі гривень на власну кишеньку, свідомі кременчуцькі кулібіни дивують дійсно потрібними речами для нагальних щоденних потреб військових. Так, друже Максим, привіт. Добре. Так, розкажи, що у нас тут таке цікаве? Це у нас переносний фільтр для води. Угу. Показуй, як він виглядає. Розпаковка. Розпаковка. Ось так от він у нас виглядить. Угу. Друже, стисло розкажи, скільки ступенів фільтрації. Здесь первый фильтр – это фильтр грубой очистки. То, что у нас окунается непосредственно в водоем, в воду, откуда будет идти забор воды. Потом у нас идет два вида смол, уголь и биологическая очистка. Так, он полностью портативный, переносный. Да, значит, у нас номинальная потужность 2-4 литра в хвилину. І 5-10 тисяч літрів він може через себе пропустити. Це просто круто. А воду ми будемо пити звідси. Ну, такий зелененький басейн. Зараз промиваємо систему. Скільки ми качків приблизно зробили? Наверное, раз 20 ми качнули, щоб заповнити всю систему, тому що фільтр повністю був пустий. Вся труба була пуста. Так, самий перший фільтр у нас там вже потонув, він десь на дні, жаб пугає. І слід може десь порядка літра півтора. Тобто все просто. Все, він працює. Ну що, будемо дегустувати? Давай. Ні, мабуть. Давай. Подержиш? Звісно. Тобто я думаю, що це буде незамінима штука для хлопців, в принципі, будь-який підрозділ, тому що можна буде воду набирати майже... Не майже, а з будь-якого водойому. Угу. До речі, піниця вона через один з фільтрів, тому що вона дає таку так звану пінку. Ось така водичка. Макс, ти перший. Великолепна вода. Ще балдій, там де я попробую. Так. Слушай, отлично. Вообще отлично. Пиум. Обалдеть. Друже, зеленого, чисте. Цю установочку ми якраз повеземо хлопцям на підрозділ «Лють», котрий зараз на Донбасі. От ми про цю установку з ними розмовляли, вона їм дуже-дуже потрібна. І не тільки їм, тому що і 93-я бригада питала про них. Ну і відвеземо, і будемо чекати зворотній зв'язок. Якщо хлопці користуйтесь... Про річ, так.
Далі ми десь з Дніпра ще поїдемо, поп'ємо водичку. Все, друзі, до зустрічі. Пока-пока. Це можна назвати корисна модель фільтру, тому що там зібрані всі вже давно звідки способи очистки води. Просто її вдосконалили ручного переносу і очистки води. Це таке створили у Кременчуці, правильно ж? Так. Оце відео ви зняли коли? В середу. Ну і сьогодні ми маємо п'ятницю. З вами да. Все чудово. Все гаразд, так. Да. Друзі, ми знову з Олегом у дорозі. Вітаємо всіх із Днем Незалежності. З праздником, ребята, всім. Олеже, розкажи, куди ми сьогодні їдемо? Їдемо ми в штурмову бригаду «Лють», полк «Сафарі» нашим бойовим пацанам. Веземо дуже класний груз. Там така зборна соляночка і провіанти, дуже потрібні. Вещички. Ну, я думаю, що коли буде розпаковка, ми Женька це все детально розкажемо, всіх поблагодаримо. Вот. Это так. Власне, шлях нашої волонтерської поїздки до штурмовиків бригади «Лють» полку «Сафарі» пролягав через знайомі вже краєвиди посіченої війною Харківщини. Перша зупинка – одне із незламних українських міст-героїв – Ізюм, яке упродовж 6 місяців 2022 року чинило опір і, зрештою, дочекалося на звільнення від російської окупації. Знову місто Ізюм, Харківська область. Зараз зробимо перепочинок і рухаємось далі. Кожен святкує День Незалежності по-різному і в різних місцях. А ми з Олегом де зустрічаємо? На Донбасі. Правильно. Український Донбас – це сила. Слава Україні. Героям слава. І смерть Кацапам. Да, і Україна понад усе. А от пунктом нашого призначення стало місто, перші запеклі бої, за яке точилися ще 2014 року, і яке не здало своїх позицій під час повномасштабної війни. І зустрічало нас великим жовто-блакитним стягом. В цілях безпеки назву міста ми не афішуємо. Та головне, вантаж загальною вагою в понад тонну дійшов до наших штурмовиків. Привезли Женькою класний вантаж. Так, значить, по порядку. Тут у нас провіант, медицина там далі. Там у нас в глибині ще генератор класний на 3 кВт. Також ось такі кабаносики. Велике дякую ТОВ Дмитру от, за те, що безкоштовно надали нам це. Також тут консерви, сіточка плетена, котра зона малолетка плетена. Хлопці, дякую велике. Так, що далі? Там ще смаковики, там ще дуже-дуже багато всього. До речі, за медицину хочу подякувати наших друзів-партнерів з Німеччини, Ірину Павленко, Геннадія Зелинського, за те, що нам допомагаєте, за те, що передаєте таку необхідну медицину. І Михайлу Соколканичу привіт і велике дякую також. Також тут у нас також провіант, трішки медицина, труба розвідника від Дімона, котру передали. Так, ще хлопці просили тепловізор. Ось ми і привезли тепловізор. Він якраз на кілометр є. І це дуже-дуже класно. Так, Женік, розказуй, що тут за станіни дві. Це станки хлопцям передали волонтери із Горішніх Плавнів, спілка волонтерів Славутич, Анатолій Єлевич. Стойки для кулеметів. Покемонів. Покемонів. Так це називається, так. Буду за допомогою покемонів вбити москалів. Супер. Так, друже, тепер давай розкажемо ще про цю установочку. Це водоочисник для води, котрий нам передав Ігор Протасов з Максимом. От, і ми вже обзор робили на нього. Тобто вся установка повністю портативна, автономна. Можна з любої водойми набирати воду, фільтрувати та використовувати чисту вже водичку. До 10 тисяч літрів в неї виробітка. Тобто, ну, класна штука. Серйозно? Да, ще там будуть обзори, там, де ми п'ємо з сухого кагамлика, з Дніпра.
Вчора, до речі, я пив водичку. Бачите, здоровий, все нормально. Без пігулок. Так. І ще що. Ось такі понча антитепловізор, котрі виробляють у нас в горішніх плавнях. Два понча ми передали, ми передаємо їх на усі підрозділи наших підопічних хлопцям. Вже протестували, я думаю, що хлопці з Люті також їх протестують, і вони їм сподобаються. І ми привеземо ще. Льоша Шалаєв, велике дякую тобі за це. Да, ну, якось так, що у нас же сьогодні свято. Свято. Да. Хлопці, з Днем Незалежності. Так, все свято вас, хлопці. Дякуємо вам за нашу незалежність. За таку поміч в День нашої Незалежності воїни не залишили без подарунків і нас, подарувавши шеврони та підписавши на згадку прапори. Ну, а ми, виконавши місію, задоволені поверталися додому. Сьогодні привезли отличний груз на бригаду «Люкс», полк «Сафарі». Це штурмовики наші. Крутые пацаны, мощные такие, да, и в принципе мы там сегодня и генератор передали, и теплачок, и медицину, и провиант, и понча антитепловизор, плюс две станины под покемончиков, и кучу всего нужного, необходимого, пацаны довольны, счастливые, тем более сегодня свято, День Незалежности, я думаю, что... Знаєш, вони були вдвойні раді нас видіти, тому що зачастую там праздник, да, і свято, і где-то хтось гуляє парками, кабаками, ще где-то, і про війну зовсім забувають. Забувають о том, що здесь і сейчас именно эта независимость і борюється. Вот об этом почему-то это очень плохо, що забувають. Українці не забувайте про это, это очень важно. И эта война, она как раз что ни на есть освободительно вызвано, чтобы Украина была действительно независимой по-настоящему. И мы отдаем самую большую цену за это. Не забывайте и делайте все для нашей общей победы, для нашей перемоги. Да, давайте не забуваємо, що у нас в країні триває війна. Допомагаємо, навалюємо, аби хлопці якнайскоріше погнали цю рашистську погань з нашої прекрасної української землі. Слава Україні! Героям слава! Волкове, чи знайомо вам це прізвище? Якщо ні, то знайомтесь. Чоловік кременчуцької депутатки Валерії Волкової Олексій Волков до великого замовлення від мерії як підприємець мав незначні замовлення від КП «Кременчук-Водоканал», КП «Теплоенерго», ліцею номер 6 «Правобережний», Київської телекомпанії, а також від різних сільських громад. Всі незначні. В основному сума закупівель ледь-ледь досягала півмільйона гривень. Аж ось, справжні золоті гори від Кременчуцького виконкому. 57 різноманітних товарів, зокрема, оборонного характеру, на суму понад 27 мільйонів 555 тисяч гривень. Скажімо так, антидронові рушниці. Подивіться комплектацію, подивіться ціну зараз цієї антидронової рушниці і по якій ми її купили. Ми її купили дешевше десь на 50 тисяч, ніж вона коштує зараз. Проте, лише за антидронові прилади, купівлю яких так яро виправдовує мер Віталій Малецький, було переплачено майже 260 тисяч гривень, порівняно з ціною, яку пропонує сам виробник. І якщо це для пана Малецького дешевше, то, мабуть, з економікою в нього проблеми. Не менш гірка ситуація із радіостанціями. Там переплата становить понад 134 тисячі гривень. Хоча за цю суму за ринковою ціною можна було б купити ще як мінімум 5 таких радіостанцій. Якщо про Комфі говорити, то Комфі, на жаль, з бюджетними організаціями не працює. Комфі вважає, що треба передоплати. Тобто ми маємо заплатити гроші, а потім взяти накладну і взяти товар. Досить складно з ними працювати. Ми працюємо, коли нам дуже треба в Комфі, але я йду до директора, з нею говорю про те, що ми гарантуємо, ми заплатимо, можна нам взяти. Але це невеликий обсяг, у них немає великого кредитного плеча. На жаль, лише за два планшети Lenovo Tab міська влада переплатила майже 12 тисяч гривень підприємцю Олексію Волкову, порівняно з ціною купівлі тих же планшетів напряму у Комфі. Планшет в Комфі коштував 39 999 на момент травня.
Зараз на нього знижки, він коштує 34, є скрін з сайту. Ми його купили за 41 в офіціалі з поставкою і після платою через бюджет. Ну, знову щось погано. Я не розумію, де ви шукаєте от чорну кішку, там, де її немає. За один принтер марки Canon також було переплачено майже 2400 гривень порівняно з ціною в магазині, що для багатьох теж не маленькі гроші. Проте, якщо для вас це мало, наступна позиція вас точно вразить. Міська влада закупила і квадрокоптери. Лише за 3 безпілотних літальних апарати було переплачено понад 167 тисяч гривень порівняно з ринковою вартістю цих приладів. По глушникам. Глушник з ресурсом менше 20 тисяч пострілів коштує дійсно 5 чимось на цьому сайті. Глушник з ресурсом більше 20 тисяч пострілів для Ремінгтона 223 калібра коштує 9 з лишнім. Ми його купили за 10, тому що постачальник офіційний, він з нього сплачує податки, є певна логістика і все інше. Перевіряйте, будь ласка, ту інформацію, що ви друкуєте. Коли сам очільник міста рекомендує перевіряти ціни та інформацію, то доводиться знову проникливо дивитись у всі ті ж магазини і на Прозоро. Але от невдача. Пане Малецький, невже знову переплата? За 10 глушників було переплачено 49 тисяч 300 гривень порівняно з ціною від виробника. Ретранслятори також купили за завищеною ціною. Порівняно з ринковою, подекуди вища на понад 30 тисяч гривень. Переплата за 5 таких приладів становить понад 160 тисяч гривень, що трошки менше, ніж ще один такий ретранслятор для наших захисників. Маркування всіх закупівель до біса у даному випадку іронічне. Українська визвольна війна. Лише одне турбує. Для когось це дійсно війна, а для когось схоже велике грошове питання за закритими дверима та дивними співпадіннями, під час яких рекомендують не вигадувати та не шукати чорну кішку. Проте, коли підприємець, який раніше не отримував великих замовлень, зненацька зриває куш, виникають питання. А коли знову ж таки зненацька виявляється, що це – чомусь чоловік депутатки міськради, питання зникають і з'являється відчай. За що тут боротися? Якому вірити, коли навіть від початку добру справу допомоги армії наша влада, схоже, примудряється перетворити у бізнес? Ми побачили сьогодні допис у соцмережах і відразу ж поїхали сюди. Це Соснівка, дорога до очисних споруд. Тут, на лісовій галявині, кременчужани вже давно зробили таке неофіційне кладовище для своїх домашніх улюбленців. Я вам скажу те, що ми тут побачили. Ну, це, знаєте, є таке молодіжне слово – треш. От це просто треш. І ті, у кого є домашні улюбленці, я розумію, наскільки їм це важко, наскільки їм це боляче, наскільки сьогодні комусь буде взагалі дуже погано, коли вони побачать могилу свого улюбленця ось в такому стані. Ви знаєте, я не розумію, навіщо це було зроблено? Казали, що тут сліди бульдозера чи трактора. Дійсно, тут є сліди тракторця, я так розумію, невеликого, який дійсно тут їздив. Але ж не тільки трактор тут був, тут просто розривали могили. Тварин розривали їх лопатами, просто нищили, просто викидували. Це, ну, чим такий вчинок взагалі промотивований при здоровому глузді, мені це просто не втямки. У нашому місті вже багато років говорять про те, що треба створити кладовище для тварин. Я працюю в телекомпанії «Візит» вже 30 років, і 30 років дійсно я про це чую. Сьогодні теж фахівці кажуть про те, що потрібно, можливо, спалювати трупи тварин. Але це вже таке
про це можна говорити, це питання риторичне. Незрозуміло, як і у кого піднялася рука таке зробити тут. Написано «Арчі», улюблені іграшки. І дерево хтось навіть вирвав з корінням. Здається, ми знайшли могилку, те місце, де було ось це фото. Давайте його повернемо назад. Ось тут воно явно було. А ось розтрощена могила собачки на ім'я Бім. Ви пам'ятаєте, як ми всі плакали від радянського ще фільму «Білий Бім, чорне вухо»? Є у людському житті цінності. І от, мабуть, влада, вона повинна бути мудрою владою, щоб ось такі запити людські усе ж таки звертати на них увагу і якось втілювати у життя. Ну, не менше 100 захоронень, не менше, можливо, більше. І я вам хочу сказати, що це не тільки собаки, це і коти, і папушки, і, мабуть, ховрашки навіть. Той, хто це зробив, він не могили розрив і не по могилах пройшовся, він просто отак катком, знаєте, по людських душах. І колись один письменник, Генрік Гейне, сказав, чим більше я пізнаю людей, тим більш мені подобаються собаки. Оце, мабуть, щось з цього. Ми зателефонувалися із головним лісничим Романом Пащенком. Він нас запевнив, що він про це нічого не знає, він ніяких таких розпоряджень не давав. Ну і взагалі в нього на території нема зовсім ніяких кладовищ. Про те, що нема кладовищ, я ще раз повторю, це неофіційні захоронення. І якщо брати з точки зору закону, закон ніхто не порушував, ані люди, які ховали тут своїх улюбленців, ані ті, хто от сьогодні тут отаке зробив. Але ж, не знаю, як назвати, шановні, не шановні ті, хто це тут сьогодні зробили, чи сьогодні, чи днями. Як могли ви таке зробити у той час, коли у багатьох людей тварини – це нині єдина розрада? Коли людям і без того важко жити сьогодні під час воєнних дій? Коли на фронті рятують тварин, привозять їх сюди? Певна річ, поліція навряд чи відкриє якусь справу. Звісно, сюди приїдуть господарі цих тварин. Я сама собачниця, в мене було 3 собаки. Я знаю, наскільки це важко буде їм побачити. Єдине, про що можу сказати, я дійсно дуже і дуже співчуваю цим людям. Ну, це син позвонив, угу. Так, що вам так. У нас там просто бугорок, 2 бугорка було.
Зачем? Кому оно мешало? Правильно ж. Последний путь животного, допустим, провели. Все, як не я, а все-таки член сім'ї. Як у нас кот прожив 22 года. Це такое. Як звали кота? Малыш. Син в полях на війні, отож побачив, отож, каже, так і так. То якраз я тут рядом буду, поїхав подивитися. Ну, да. А син воює, так? Да? Так, да, син воює. Ну, син. І він чисто там розпереживався, він оце да побачив, так? Да? Так, да, отож позвонив. Почав хвилюватися і подзвонив. Так. Да. Кому вона мішала? Ну, це ж не то, що комусь якась територія буває, воно між деревами, це тільки нікому не мішає взагалі нічого. Очень много лет поднимается уже вопрос об обустройстве, создании какой-то специализированной территории для захоронения домашних животных. Многие люди этого ждут, этого хотят, потому что все мы относимся к потере своих питомцев по-разному. Кто-то оставляет эту ситуацию на призволяще, как говорится. Кто-то хоронит где-то у себя там во дворах, на приусадебных участках. Кто-то пытается захоронить где-то в каких-то там подходящих, не совсем подходящих для это в местах. Ну, все это, конечно, неправильно с моей точки зрения. Должна быть какая-то территория для сохранения домашних животных. Лично я это вижу только через крематорий для домашних животных. Я вижу вот такое создание, приобретение крематории, конечно же, выделение земли под захоронение останков наших домашних питомцев. Что произошло вот в недавнее время, о чем идет разговор в сюжете, то есть уничтожение так называемого кладбища для домашних животных, вот, ну, это, конечно, по-человечески, с правовой точки зрения, эти люди не сделали ничего плохого, потому что кладбище не зарегистрировано, а с моральной точки зрения – это же, конечно, страшный варварский поступок, так делать нельзя. Но, однако же, такие места должны быть зарегистрированы, они должны находиться там законно, эти места, вот, ну, какой-то законной защитой пользоваться правовой. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» субота, 26 серпня. Цей день принесе мінливу погоду майже до всіх областей країни, але опадів синоптики не прогнозують. На півночі України та у Києві, починаючи з самого ранку, небосхил опиниться у полоні хмар, але сонце час від часу таки визиратиме поміж них. У столиці на термометрах ночі плюс 19, вдень плюс 30. На заході країни у Львові буде малохмарно, але температура повітря вночі становитиме плюс 20, вдень плюс 31. Щодо синоптичної картини на півдні країни. В Одесі ясна погода триматиметься протягом всієї суботи. Температура повітря коливатиметься від 22 до 29 градусів. На сході країни у Харкові спеціалісти прогнозують мінливу хмарність. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 15, вдень плюс 26. Стосовно погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, небо також буде оповите хмарами. Вночі за вікном плюс 16, вдень плюс 26. Ще один спекотний вихідний чекає на нас з вами. У неділі 27 серпня майже в усіх областях України спеціалісти обіцяють ясну погоду, без опадів. На півночі країни та у Києві небосхил буде у полоні хмар, але сонячні проміння все ж таки визиратимуть поміж них. У столиці на термометрах вночі плюс 22, вдень плюс 32. На заході країни у місті Лево також очікується мінлива погода. Температура повітря вночі становитиме плюс 20, вдень позначка на термометрі сягне 32 градусів. Стосовно погоди на півдні країни, а саме в Одесі. Небо над містом буде сонячним. Вночі за вікном плюс 22, вдень плюс 30. На сході країни у Харкові на температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 18, вдень плюс 29. Щодо синоптичної картини у центрі країни, а саме у Полтаві. Небо також буде ясним цілісінький день, а температура повітря коливатиметься від 20 до 31 градусу. І ще до прогнозу погоди на новий робочий понеділок, 28 серпня. Сонячна погода пануватиме майже в усіх областях України, і опадів синоптики не прогнозують. На півночі країни та у Києві ясна погода триматиметься лише вранці. А вже по обіді небосхил опиниться у полоні хмар, але без опадів. Тим не менш, термометр продемонструє цифри від 22 вночі до 33 градусів в день.
У Львові на заході країни у понеділок триматиметься ясна погода. Температура повітря вночі становитиме 22 градуси, вдень 29. Щодо синоптичної картини на півдні країни. В Одесі пануватиме спекотна погода і опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від 23 до 32 градусів. На сході країни у Харкові протягом дня очікується чисте небо. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 19, вдень плюс 30. Стосовно погоди центра країни, а саме у Полтаві. Небосхил також буде ясним. Вночі за вікном плюс 20, вдень плюс 29. І про метеопрогнози у нашому місті. Субота, 26 серпня. Цього дня у Кременчуці очікується мінлива хмарність. Опадів спеціалісти не прогнозують. А такі позначки мають бути на термометрі. Вночі плюс 18, вдень плюс 29. Вітер південний та південно-східний. З поривами швидкістю до 5 метрів за секунду. У неділю, 27 серпня, Кременчуку синоптики прогнозують ясний небосхил. Вночі температура повітря становитиме 21 градус, день стовпчик термометра підніметься до 30. Вітер західний та південно-західний. Сильними поривами швидкістю до 9 метрів за секунду. Без опадів. У понеділок, 28 серпня, у нашому місті очікується ясна та спекотна погода. Без опадів. Вдень нас очікує 30 градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 20. Вітер південний з поривами швидкістю до 7 метрів за секунду.